Ой, вже сьомий рік поспіль на розсадний сезон до Підгородного з'їжджається вся область. Все через славнозвісний базар. Цього року з Новомосковське приїхали куми – Ольга та Северина. Кожен рік. По три рази на місяць, почти кожні вихідні. Да. Субота дуже нравиться, класно. Вже традиція сім'ї виїхати, скупитися, затарить повну машину, приїхати додому, розсадитися. Регулярно приходить на базари пані Валентина. Аби було легше нести покупки, жінка взяла з собою велосипед і повністю завантажила свого двоколісного друга. Тут гарний у нас базар під Городнім, гарна розсада, сподобається мені, я завжди тут скупляюся. Вже все купила, залишився зірки і перчики. Ринок працює ще з 2017-го. Розташований він у центрі Підгородного, на вулиці Базарній. Під час розсадного сезону її перекривають, аби не заважати продавцям та покупцям. Кожного року на базарі збираються до 50 продавців і обов'язково староста – пані Любов. Тільки якісь проблеми, біжать до мене, кажуть, то місто дай, то якісь нерозберихи приїжджають туди, сюди такі, що обманюють людей. А тут же ж ніхто не обманює, тут у нас розсада качественна, так що не тільки в Підгородньому, в нашій області, вона навіть всі города приїжджають і сюди скупляються. Жінка торгує на базарі з першого дня заснування. Окрім розсади з помідорами, у неї в наявності є капуста, є синіньких трьох сортів, чотирьох навіть, перці всякі, богатирі, куб красне. Ну, коротше, якщо воно жовте, то воно жовте, якщо воно красне, то воно красне. Тут не обдурюють. Та окрім овочів, на базарі можна знайти інструменти для городу, добрива та отрут від шкідників. Подбалий про садівників. Різні квіти у нас є на любе уподобання, на любу кольорову гаму. Так що приходьте до нас і прикрашайте свої садиби гарними квітами. На базарі розсади люди не тільки продають, але й займаються благоустроєм рідного краю. Так зібрали 52 тисячі гривень та встановили у місті. Майданчик, тут, до речі, дитячий спортивний майданчик, тут декілька майданчиків. То саме ця група за власний кошт вона придбала і встановила. Базар розсади працює у Підгородному з березня до червня. Кожні вихідні з 6 ранку до 13 дня. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».